Мамо, Ніко, живіді, о, віді, родина, я віді, не зробили да ми вам і кривіді, де зробили ми живами праведу, о, де зробили ми вам прав, привезди жида дзетоки по гару. Побіліла. Хватить уже дівчатки. Вже втомилася. Коптакова вже хорошенько сів, да поспував. А зараз я втомлена, я сама бачила, я єлі ще би так мокрався. Это, как это она начиналась? Какими словами? Кого? Вот эта песня. Види, мамочка, види, види, таточка, види, не зробили ми вам кривди, да зробили вам правду, праву, повенчали молодих пару, як у церкві бували, то свячачки палали, а з церкви оступилися і свячачки потушилися. Бо я ж тобі кажу, я вже, нема мені вже такої, вже є.